Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 239-й випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. І сьогодні з вами я, Олексій Мельник, та бажаю поговорити про оце саме здорове споживання вмістів. Ну і про кілька вмістів, які спожив за останній тиждень. І о, слава ЗСУ та мені! Я зміг врегулювати свій розклад таким чином, аби записуватися щотижня для вас. І це неймовірна насолода спілкуватися із вами. Дякую усім, хто приходять під кожний випуск у YouTube, і не тільки у YouTube, а й на інших майданчиках, та залишають свої коментарі. Я стараюся відповідати на усі, і що знаєте, мені дуже подобається. Крайнім часом там з'являються невдоволені відгуки, критичні відгуки, якась спроба конфронтації зі мною, конфлікти, заперечення. А це означає, що ми виходимо за межі наших однодумців і залучаємо нових і нових людей. І це добре, це класно, і в якійсь суперечці народжується істина. Напевно, що... так це працює. Я маю на це надію. Я не припиняю вірити у те, що інтернет людству потрібний для обміну знаннями і досвідом, а не лише для порно і срачів. Хоча і порно, і срачі – це теж обмін знаннями і досвідом. Повірте, я знаю. Трішки про атмосферу, у якій я перебуваю. Ну... зараз прохолодно, мені трохи дискомфортно, можливо, до кінця випуску з мене потечуть шмарки, але нічого страшного. Небо безхмарне, пташки трошки мляво, але співають наді мною. Я сиджу в автомобілі, не в своєму, мій досі на ремонті, і це паскудно. Я поснідав, і на відміну від попереднього випуску я не об'їдався пельменями. Мені сьогодні вистачило 2 скибок пліснявілої пасочки та якогось дорогого європейського сиру, а не того гівна, яке у нас тут називають сиром, а насправді це є сирний продукт, який, я впевнений, за якимись документами закуповують як сир. І закуповують значно дорожче, ніж воно коштує насправді. Солдати все з'їдять. Солдати – це ж не люди, це свині якісь. Ось. Але я обіцяю собі не бути токсичним мудаком, або, як нещодавно охрестили мене під випуском, конкретний душніла. Так, я конкретний душніла. І носитиму цей титул із гордістю, бо ще... так мене ніхто не називав. Я поставлю цей титул поруч із Олюсиком, як називала мене моя вже мертва бабця. Це дуже приємно. Дякую тобі, людино, за те, що ти охрестила мене новим званням. Можливо, навіть я візьму собі душніла за... позивний. Ну, бо, знаєте, український воїн мусить носити позивний із російською фонетикою, бо інакше він не український воїн. І ось, бачите, я ж справді душніла, мене знову несе на оцю, на оцю токсичність, на оцю зверхність, яка мене просто розпирає і знищує із середини. Ви можете також помітити, що я сьогодні дуже якийсь бадьорий. Я сам шоковий від цього, бо доки йшов записуватись, я навіть не знав, а про що я сьогодні буду говорити. Я не знаю, в мене не пре сьогодні, але ось воно лиється, бо суть же ж не в тому, аби мати заготовочки, конспекти, якісь тези виписані, а в тому, аби хтось тебе слухав, аби хтось дав тобі можливість будувати складні речення і закінчувати думки абзацами та параграфами. Це ж вау! В армії такого нема. В армії ніхто не спілкується з завершеними думками. Тут в кожному реченні 3 крапки. І знову тебе, Олексо, несе не туди. Схаменися! Повернися до «Вмістожера». А у «Вмістожері» я хотів би сьогодні подякувати за... збір, який, можливо, закриється на момент, коли вийде цей випуск. Але почав цей збір я вчора. Почав його офіційно, хоча він тривав десь із початку квітня. І більшою мірою цей збір уже майже закрито завдяки Івану Козаку. Чи може Козак? Іване, будь ласка, підкажи. Іван Козак є автором каналу «Дорослі з 90-х». І у себе на каналі він зробив лотерею, у якій розіграв дві портативні консолі. Лотерея була потрібна для того, аби збирати кошти на потреби моєї FPV-4. Андрій Писар проконтролював це, ну, бо він в логістиці працює, і логістика постійно дивиться в мою кишеню. Він це проконтролював і звідти дізнався, що мій батальйон є імені Олексі Мельника. Мені дуже це листить, Іване. Це... Я не дивився трансляцію, вибач, розіграші – це не мій тип контенту. Але я дійсно, по-перше, досі шоковий від того, що ти проявив цю ініціативу. Я не просив, а ти взяв і зробив. Я в шоці від того, що купа незнайомих зі мною особисто людей підтримали мене, повірили, довірилися. Це надзвичайно спокусливо підсісти на цю голку, стати жебраком доскону. Я знаю, що чимало атовців стали залежними від цього відчуття, що тобі постійно хтось винен за те, що ти ось здійснив подвиг. Ні! Коли ви від мене це почуєте, бийте мене стяними тряпками, бо ви мені нічого не винні. Я тут воюю за себе, за своє, бо у мене щось в Україні є. Я захищаю свою Україну, бо загальна Україна, вона не така, яка мені подобається. І за неї воювати я не можу бути вмотивований. Бо та срань, яку я бачу як загальна Україна, це не те, що можна любити. Це можна тільки ненавидіти і намагатися знищити. Тому я захищаю на цій війні безпосередньо свою грань України. Оту віртуальну Україну. Бо кожна людина, вона суб'єктивна і живе у своїй віртуальній реальності. Об'єктивна дійсність об'єктивно нам недоступна, бо ми маємо дуже обмежені органи сприйняття і дуже обмежений мозок, який не може осягнути об'єктивну дійсність. Увесь масив інформації, який може формувати дійсно об'єктивну дійсність. Тому, справді, я воюю за віртуальну Україну, за мою Україну, за ту, яку я люблю, за ту, якої, може, ще немає, але буде, бо я за неї воюю. Ну, а йшлося про подяку. Так, зараз триває збір. Якщо він досі триває, то, можливо, я зараз вам це кажу для того, аби ви підтримали збір і кинули туди кілька гривень. Я дякую Андрію Писарю за те, що він долучився до цього збору. Хоча я чую, як він уже тупоче, і мені дуже голосно на вухо шепоче, що він не долучався до збору. Він просто переказав від людей, які хотіли долучитися. Але все одно ти допомагав. Дякую тобі за це. Дякую твоїй дружині, яка теж в це вклалася. Дякую твоїм родичам. Вибач, я не запам'ятав, як їх звуть, але я ще буду записувати... справжнє відео, в якому буду дякувати. Я покажу, що ми купили за довірені нам гроші. Я хочу, не знаю, напевно, похизуватись. Скоріш за все, що похизуватися, але може вийде щось інше. Від початку 2024 року крізь мої руки пройшло більше 1 мільйона гривень. Для мене це астрономічна сума. Я ніколи не був багачем, хоча в якийсь період часу я жив заможніше за моє фізичне оточення, бідніше за людей, які для мене були орієнтиром. Але зараз, от, ще нема півроку, крізь мої руки пройшов 1 мільйон гривень. Це і моє забезпечення, і різноманітні донати, і всяка матеріальна допомога, яка мені йшла у вигляді вже закуплених речей, а не грошей. І ну, це смішно, бо я ходжу у тогорічних засмальцьованих штанах, я не можу собі дозволити купити нову форму. Ну, бо нема зараз вільних там 4-5 тисяч гривень на це. Я заощаджую на харчуванні і на смаколиках. І сім'ю свою намагаюся трошечки стримати, щоб вони мали менше витрат, але ну, неправильно це так робити. Коротше, я не скаржусь. Просто я пояснюю, що бути мільйонером на війні – це дуже химерне відчуття. Бо ось воно, крізь тебе пройшла така купа грошей, ти на них купив штуки, яких ти не хочеш. Це не є частиною твоїх захоплень, це не є твоєю пристрастю, ти їх купуєш, бо треба. Ти постійно ремонтуєш корчі, ти ці корчі заправляєш, ти чуєш, що тобі хтось щось має дати, але поки вони це дадуть, тобі треба 10 разів з'їздити туди-назад за службовою необхідністю. Ну, курйоз, чесне слово. І темою нинішнього випуску я хотів зробити грання без грошей. Я вже про це говорив, міркував, але, мабуть, що треба проговорити це більш розлого. Ну і, власне, до цього я і підвів. Тема випуску – грання без грошей. Ну і зміна апетитів. Так, як я вже пояснив, в мене зараз немає вільних коштів. Я не можу бездумно витрачати гроші на задоволення своїх примх. І я обмежений у придбанні ігор з моменту, коли я востаннє оплатив підписку Electronic Arts за 800 гривень, щоб погратися у Dead Space. І я почав гратися у Dead Space ще в Житомирі, тобто це була середина березня. І ось з середини березня, з першої декади березня до ось травня я не купую ігор. І, здається, це найдовший період у моєму житті, що я не купую ігор. В мене раніше був період скрути, коли я працював диктором. Ми не платили за газ, але я тоді все одно хоча б одну гру в місяць купував. Зараз не купую. Але так склалися обставини, що в мене є дуже багато ігор на картриджах для Nintendo Switch, тобто я можу продовжувати гратися у них. В мене є велетенська колекція ігор, які роздавалися у Epic Games Store, і я можу гратися у них. У мене є підписка Electronic Arts, яку я встиг оплатити. В мене є підписка... Ну, є підписка PlayStation, ну нема PlayStation, нема можливості гратися на найкращій платформі. Ой, Боже, зараз буду плакати. В мене є підписка Netflix, яка дарує масив класних преміум ігор для смартфонів і планшетів. У мене є і смартфон, і планшет. Правда, у мене планшет з секретною інформацією. І його краще не засмічувати всякими медіа. І в мене є підписка Google Play Pass за смішні 49 гривень. Там теж преміум ігри і дуже круті ігри. Але ну, грання на смартфоні я досі не бачу як основне. Воно як такий випадок, коли ну, тут більше нема в що грати. Абсолютно немає ні консолі, ні комп'ютера, є тільки смартфон. Тоді так, тоді смартфон рятує, і на смартфоні є круті і сюжетні, і ігроладні забавки. Ось, я описав, в мене великий запас, але цей весь запас сформувався за гроші. Ну, крім Epic Games Store. Але Epic Games Store – це ПК, а ПК – це не дуже ігрова платформа, і знову до вас промовляє конкретний Душніла. Якби у мене не було цих підписок, якби я не мав можливості хоча б щось оплатити, але у мене залишалася ігрова платформа, що тоді? Ну, як мінімум, у мене був би Warframe. Warframe – це всеохопна гра, яка дарує тобі і короткі сесії, і грандіозний глобальний сюжет, і купа типів грання. Там є тобі і шутер, і слешер, і різний гринд, і дослідження відкритого світу, і діалоги, і польоти в космосі. Все. Ну, тобто, якби мені треба було обрати якусь одну єдину гру, в яку я буду грати все життя, це був би Warframe. Єдина проблема з Warframe'ом – для грання у нього потрібна компанія. Бо це MMORPG, яку найкраще грати у компанії. Самому там доволі тяжко, хоча можливо. Не то, що тяжко, а якось самотньо. Це надто великий світ, в якому важко перебувати на самоті. Якби мені довелося без грошей і надалі грати, то я би з радістю дивився в Epic Games Store. Я розумію, що їхня політика побудована таким чином, аби призвичаїти людину купувати ігри у цій крамниці. І вони таким чином намагаються переманити людей із Steam, чи просто відкрити комусь ліцензійне грання. І я, здається, вже щось купував в Epic Games Store, і це сталося саме через цю політику, що вони роздають мені ігри. Але ігри, які там роздають, вони не є там найвищого гатунку. Але тим не менше там є дуже багато перлин. І їх роздають у такому темпі, що ти абсолютно точно встигнеш пограти у попередньо роздані ігри. Але в мене накопичився там цілий масив іграшок, тож для мене Epic Games Store став таким резервом на випадок ситуації, як зараз. Що я не можу купувати нові ігри, тому я зараз граюся у Fallout 3 в Epic Games Store. І цю гру там роздавали, і це просто ідеальний подаруночок на цей період, коли усі довкола роздрочені Fallout'ом. І я сьогодні навіть слухав радіо Fallout Маяк Кабра з YouTube-каналу Сталевий Щур. Рекомендую. Підпишіться, дуже кльове. Ну, це реально радіо Fallout, де диктор говорить щось з атмосфери світу пустки, а потім грає ретро-музика американська. Фантастика. Грання без грошей. Я хотів ще сказати про те, що раніше мене постійно гнали два відчуття. Перше, це страх втратити щось важливе. Я мушу негайно погратися ось у цей реліз, аби бути в темі разом з усіма. Я мушу дочекатися цієї прем'єри і пограти в перші дні. Ну, тобто, гонитва за свіжиною, гонитва за актуальною інформацією, гайп-трейн, на якому я їхав разом з великою кількістю людей. А друге відчуття – це, ну, спожиблятство, напевно. Я прагнув витрачати кошти на те, аби заволодівати новими і новими вмістами. І таким чином я отримував задоволення. Війна внесла свої корективи, я повністю випав із гайп-трейну, я лишився на пероні, і я постійно дивлюся, як гайп-трейни проносяться повз мене, деякі мені взагалі не зрозумілі. Я записую ігри, які ви обговорюєте у свій списочок після війни. Я мав надію, що я буду цей списочок скорочувати потрошки, бо у мене з'явився ігровий комп'ютер, але зараз його треба заправляти бензиною, бо він працює від бензинового генератора. На своїй батареї він грає 2 години, і він не дає достатню потужність від батареї. Тож, скоріш за все, мені доведеться відмовитися від ПК-грання, бо це постійна боротьба. Щоденно мені треба десь знайти 2 години електрики, щоб погратися з ноутбука. Може, я якось перебудую інфраструктуру, але це треба робити вже з іншими людьми. Я чекаю, доки одні звільняться, а інші прийдуть на їх заміну, і з новими, можливо, буде якось інакше. Зараз ось так незручно, туго, важко, але я стараюсь, я докладаю зусиль. Але без грошей я граю не в те, що в мене записано в беклог, а те, що мені просто доступно. Ось, значить, війна внесла свої корективи, плюс от теперішнє обмеження по грошах, воно після тривалого утримання, власне, саме бажання зникає. Я помітив, що це і в сексі так само, бо в нас довкола у солдатів якось уже пригасло лібідо. Стали значно менше говорити про «тьолки, тьолки, тьолки, диви-диви, пизди, пизди, пизди». Цього стало менше, реально. Не тому, що солдати стали більш культурні, а тому, що впало лібідо. Після тривалого утримання, спершу от, ми переживаємо період сексуальної стурбованості, нам всюди «тьолки, тьолки, тьолки, пизди, пизди, пизди». А потім настає штиль. Ну, тобто, тобі би ще хотілося, але в тебе голова вже не забита еротичними фантазіями, еротичні сни не сняться, і спілкування з жінками не викликає якесь таке схвилювання і отупіння твого обличчя. Ти стаєш спокійний, гормональний фон змінюється. І мені здається, що, напевно, я стаю більш жіночний в гормональному плані, бо якось жир в таких місцях починає накопичуватися і на стегнах, і на грудях. Коротше, це... Я не експерт, я не медик, але от мені здається, що це таке відбувається. І, власне, так як буває з сексом, як буває з їжею, якщо ти перебореш залежність від переїдань, якщо ти зможеш утриматися якийсь час, то потім і апетит зменшується, і шлуночок затягується, і ти вже і не можеш навіть з'їсти багато, і не хочеш, і тобі нормально. Лише треба себе перебороти, перетерпіти. І от з споживанням вмістів виникла та сама ситуація, коли мені вже не можна, коли я не виходить споживати в неконтрольованому темпі, то і сам темп споживання різко знизився. І я заспокоївся. І я навіть уже почав задумуватися, а може мені не треба складати оті таблички, де я записую, що я пограв, де я відзначаю, кинув я гру чи не кинув, де я складаю послідовність, у що я буду грати із ігор, до яких маю найближчий доступ. Може, це все не варто, бо більшість людей же ж так не споживають. Люди живуть просто по такій інтуїтивній тязі. Ось зараз захотілося, взяв і пішов, подивився кіно, захотів, пішов, погрався. І не записуєш це у щоденний розклад. Живеш якось отак, просто. Але поки що я дотримуюсь, бо... У «Вмістожері» про це багато говорилося. Воно потрібно для того, аби себе дисциплінувати. Людина – істота хаотична, вона стрибає у себе в голові від нейронів до нейронів, і в цьому немає жодного порядку. Порядок ми вибудовуємо, ми вчимося мислити. Ми не мислимо просто від природи, ми вибудовуємо методи мислення. І «Вмістожер» – це один із способів будувати методи споживання вмістів та осмислення їх. І себе після цього. Бо, власне, кінцева мета вмістожерства – зробити себе кращим. Для чого? Не знаю. Кожен сам собі обирає, для чого йому стати кращим і що саме означає бути кращим для вас. Таке. Отже, грання без грошей я вам зараз нав'язую і хочу вдати, що це мій вибір, але це вимушено сталося. Це мій... Ну і так, я кажу грання без грошей, але ж скільки грошей пішло на те, аби придбати ігрові платформи, це треба враховувати. Чи міг би я собі дозволити гратися зовсім без грошей, не маючи можливість придбати смартфон, ігровий ПК? Ну, а я і не мав можливості придбати ігровий ПК, мені ігровий ПК придбали ви. А я зараз не маю можливості на ньому гратися в такому темпі, як мені подобається. Це цікаве питання, чи була б у мене можливість гратися без грошей на придбання ігрових платформ. Мабуть, що все ж таки сьогодні ігрові платформи дуже доступні. Я думаю, що на Nintendo Switch, от Nintendo Switch – це зараз найдоступніша ігрова платформа. на якій можна грати в ігри навіть дешево. На початку треба вкластися в платформу і кілька картриджів, а потім ви картриджі можете обмінювати з іншими гравцями і таким чином залишатися на плаву і підтримувати своє зацікавлення. Знижки на Nintendo Switch не часто, але бувають. І купувати ігри задешево там теж можливо. Звісно, що на ПК все значно дешевше, але ПК обійдеться значно дорожче за Switch, і він габаритніший. І в тому числі, якщо говорити про Steam Deck, як портативна форма ПК. Ну а смартфон? Смартфон! Я думаю, що за 15 тисяч, це значно дешевше, ніж Switch, ви можете придбати смартфон потужніший за Switch. І на такому смартфоні можна гратися у дуже багато ігор, які доступні дешевше, ніж на ПК, за 50 гривень. От, ну, це не без грошей, але це, ну, смартфон сьогодні є в більшості людей, мені здається. І якщо так, то грання доступне всім майже без грошей, за 50 гривень у місяць. Фух, не знаю, чи я сформував думку так, як хотів. Більше гадаю, що я вклався в те, аби розбурхати вас на якусь бесіду. Поділіться своїм досвідом, як ви граєте без грошей, як ви заощаджуєте. Розглядаються усі форми, окрім піратства. Піратство – це не форма заощадження, це форма виходу за межі цивілізованого споживання в місті. У мене сьогодні мав би бути розділ ігор, але я вже пояснив, що мені недоступне ПК-грання в такому обсязі, як мені хотілося би, але я хочу поділитися радістю, що я повернувся у пустку завдяки серіалу Fallout. Я граюся у Fallout 3, і, о Боже, наскільки ж це крута гра. І як я її недооцінив тоді, коли грався у неї після Fallout 2. Хоча я її тоді пройшов за кілька днів. Ну, цю історію я розповім вам пізніше, коли закінчу. І все ж таки я постараюся закінчити Fallout 3, доки ще тепло. Я дивився кіно. Подивився повнометражний мультфільм «Переліт». З цим мультфільмом мене пов'язує моя донька. Коли я був у відпустці, а це було аж у серпні, 1 серпня 2023 року, ми сходили один-єдиний раз до кінотеатру, і там був трейлер ось цього мультфільма «Переліт». Трейлер мені сподобався, і а вже ж трейлер розповідав мені про кіно зовсім відмінне від того, чим воно є насправді. Вдруге я почув про «Переліт», коли дружина розповідала, що моя донька разом зі своєю подругою Евою пішли до кінотеатру самі, удвох, самі собі купили квитки, ось такі вже дорослі дівчата, і вони дивилися «Переліт». І зараз «Переліт» став мені доступний на Megogo. Я дуже злий і ображений на Megogo, бо в них якась дуже дурнувата політика. Я не можу завантажувати фільми з Megogo на ноутбук. Я можу завантажувати на смартфон і на планшет. А дивитися онлайн на Megogo навіть з хорошим інтернетом – це мука, тому що постійно потік переривається, постійно треба чекати на якісь підвантаження. Megogo, у вас хуйовий нет-код. Ви погано працюєте зі стрімінгом. Зробіть, будь ласка, доступним завантаження на ПК. Якщо я вже оплатив, ну чи ж я буду вас, блядь, піратити? Оце у вас такий захист. Netflix не боїться дозволити мені завантажувати відео на ноутбук. І я не краду у Netflix. Краду не я. Але чомусь я маю страждати. Але я подивився мультик «Переліт». Це доволі кльова анімація від студії Illumination. Це ті самі, які зробили «Посіпак». Анімація про перелітних качок, про сім'ю качок, навіть про родину, бо там є і дядько. про родину качок, які жили на своєму ставку, і тато качур переконував дітей та дружину, що їм доскону слід жити на цьому їхньому ставку і не хотіти нічого більше. Але стається певна подія, яка виводить персонажів за межі, і вони наважуються на переліт, на міграцію. І, власне, в оригіналі воно називається «Migration». А у нас переліт. Ну, це одне й те саме, напевно. І вони вирушають через континент в теплі краї для того, аби перебути там зиму. Ну, це є у природі багатьох видів, і нам це показують. А в цьому мультику розмовляють тільки звірів. Є люди, звірі зіштовхуються, пташки зіштовхуються з загрозами, які собою уособлює людина. Це місто. Місто – це щось дуже погане. Місто руйнує природні середовища, створює якісь токсичні середовища, які формують калік. Якась така ідея. Люди їдять тварин, люди погані. Ну, це так, з погляду тварин. Людина – це хижак. Хижака боятися варто, тільки тварини не живуть категоріями добра і зла. Це властиво людям, бо люди можуть робити невмотивоване насильство, і це зло. А тварини не такі. І навряд чи тварина розглядала би людину як лиходія. Просто як загрозу, так. І разом з тим, погані люди мають на тварин такий вплив, що тварини постійно мімікрують під людей і переймають людську культуру. І я просто... А вже ж там таких змістів не було, але я побачив у цьому те саме, як українці, які воюють проти росіян, споживають російський контент. Дивляться російські тіктоки, дивляться фільми, піратки з російськими озвучками, слухають рекламу якихось російських казино. І це те саме, що якісь євреї в Освенцимі самі собі вмикали б німецьку музику, чи читали б якогось Ніцше, чи захоплювалися ще чимось німецьким. Ну це абсурд. А тут нам показує, що тварини протиставляють себе людям і разом з тим наслідують людей, танцюють їхні танці, живуть сімейними цінностями людей і взагалі поводяться як люди. А вже ж, це потрібно для того, аби ми співпереживали героям. В героях ми повинні впізнавати себе, і тільки так воно буде працювати. Але якщо не бути конкретним душнілою, як я, дякую тобі, людино, що охрестила мене новим прізвиськом, то це веселий мультик, в ньому багато гумору, багато ситуацій, від яких я щиро, нестримно реготав. Мені дуже сподобалася дівчинка, качечка, вона дуже кльова, і я в ній часом впізнавав свою доньку. Вона така бойова качечка. Я схильний рекомендувати цей мультик. Він не обтяжливий, він не намагається транслювати якісь складні ідеї. Це просто пригода. Просто качки полетіли, пережили кілька загроз, все здолали, показали єдність своєї сім'ї. Там була потім класична якась зрада, потім нове воз'єднання і тра-та-та. Повернемося до вас у сиквелі, бо ми летимо кудись іще. Це ж чудово, це класно, так і мало би бути. Ну, цей мультик спокійно можна дивитися всією сім'єю. Він не настільки тупий, щоб батькам було нудно, і не настільки складний, щоб нудно було дітям. Ось таке. Ну і воно вже всюди доступно з шикарною українською локалізацією. Тільки мені так не подобається, що в нас жаргонізми мають якесь російське походження, мають корені з російських слів. Ну це так постколоніально, це так якось скалічено, неповноцінно. Ну невже ми не спроможні самі собі вигадувати скорочення від своїх слів? Чому легка народна мова – це тільки мова суржику? Ну, поміркуйте про це разом зі мною. Докладімо трішки зусиль. Ну, гайда бути більш чистими. Добре. Я ще дивився серіали. Дивився їх аж 2 до кінця і маю що розповісти. Я ознайомився із серіалом «Проблема трьох тіл». Це екранізація книжки Лю Цесіня «Проблема трьох тіл». Це щось, що намагається вдавати із себе фантастику, але воно якесь таке, ну, не дуже фантастика. Воно більше схоже на якесь фентезі. Не знаю, ну, я не критикую. «Проблема трьох тіл» – це історія про наш із вами світ, який відкриває для себе існування інопланетної раси, яка вже летить на Землю і з метою завоювання. І летить прямо відкрито, як українці колись оце йшли, іду на ви. Ну, я попереджаю, я зараз от конкретно на тебе йду в атаку. Хочеш – готуйся, хочеш – не готуйся, просто я попередив. І отак наші завойовники летять до нас. Люди знають, коли прилетять ці завойовники, в них є час підготуватися. І це історія про те, як людство об'єднується задля виживання. І в цьому найбільша фантастика цієї історії, бо людство ніколи не об'єднається задля виживання. Бо людство вигадало, що воно Homo sapiens, але Homo sapiens'ем ми ще не є. Нам ще треба дуже довго еволюціонувати, аби стати справді істотою, у якої розум домінує над усім іншим, над нашими емоціями та інстинктами. Ми ще не раціональні. І ну, для мене через це усе ламається. Але це доволі несподіваний серіал. Бо здається, що це така легесенька історія, яка зробить вам хі-хі-ха-ха, і ви подивитеся на те, як таємна організація плете інтриги, щоб перемогти інопланетян. А потім людей просто струнами нарізають. А потім якісь кишки вивалюються. Потім дитина висихає нахрін і перетворюється на якийсь катран. Що? В мене від цього серіалу було кілька випадків переживання шоку. Я був шокований. І це перший сезон. Він не має закінченої історії. Це найбільший спойлер. Я вас попереджаю. Ну, не спойлер, а попередження. Це не закінчена історія, це просто експозиція, це просто зав'язка основного сюжету. Сам конфлікт у цьому серіалі ще не відбувається. «Проблема трьох тіл» – це історія про насування загрози. Весь перший сезон – це методичне змалювання загрози. І саму загрозу нам не показують. Інопланетяни присутні в житті людей через різні свої штучні інструменти, але самі ще не прибули. І я так підозрюю, що кожний наступний сезон показуватиме нам час через там, 100 років, 200, не знаю, бо, як я зрозумів, що століття знадобляться для того, аби зустрітися з інопланетянами, а отже нам будуть показувати зріз суспільства через різні проміжки часу. І це доволі цікаво. В цьому серіалі є класний персонаж, оперативник якоїсь таємної служби, він азіат, але за лором цього світу він сам з Манчестера. Дуже цікаво було спостерігати за метаморфозами його тіла, бо в одній серії він виглядає доволі непогано, в іншій серії він набряк, наче від алергічної реакції. Він сам гладкий, і чомусь у нього із серії в серію сильні перепади ваги. Я підозрюю, що серіал знімали якось не хронологічно. Якісь сцени знімали от в один час, інші в інший час, а ця людина має сильні перепади ваги через поганий обмін речовин. Тому в одних сценах він виглядає худший, в інших сценах виглядає гладший, і це трошки анахронічно. Ну, це цікаво, насправді, таке помічати. Це так само, знаєте, як коли дивишся кіно, в якому там Він Дизель або Кріс Гемсворт, і у них гіпертрофовані м'язи. І в одній сцені ти бачиш, що от він щойно з тренування, і м'язи налиті кров'ю, вони такі щільні, вони рельєфні. А потім через кілька хвилин, за логікою подій цієї історії, просто сусідня сцена, і в цій сцені м'язи вже розслаблені, бо видно, що після тренування минуло кілька годин, і немає людей, які увесь час ось такі твердо рельєфні, як статуя. М'язи розслабляються, вони втрачають оцю набряклість після тренування, кров з них виходить, і ти стаєш більш змазаний. І за цим цікаво спостерігати, коли ти про це знаєш. Що ось видно, що людина зранку потренувалася і пішла на знімальний майданчик. І її зазняли в хорошій такій формі після тренування, коли ти весь напомпований, накачаний. Власне, чому кажуть качатися? Бо ти накачуєш кров у м'язи, збільшуєш таким чином об'єм м'яза, а не м'язову масу. Про що я? Про проблему трьох тіл. Персонажів у серіалі багато, усі з цікавими своїми долями, в них є власні проблеми. Серіал дуже зворушливий, тут є тема кохання. На щастя, кохання тут не показували як конструктивну силу Всесвіту, але я думаю, що на це ще буде час і можливість у наступних сезонах. Цілком впевнений, що наступні сезони будуть, бо серіал дуже дорого виглядає. В ньому дуже сміливо показана жорстокість. Це було дуже незвично. Ну, майте на увазі, тут вбивають дітей. І вам показують це. Це важко пережити, насправді. Я вважаю, що в популярній культурі це має бути табуйовано. Вбивство дітей повинно постійно залишатися за кадром. Це популярна культура повинна транслювати ідею того, що вбивство дитини – це як лавкрафтіанський жах. Це щось, від чого можна збожеволіти. Але ми цього навіть не побачимо на екрані. Ми повинні жити з жахом передчуття цієї жахливої трагедії. Вбивство дитини. Це ненормально, це... ні з якого погляду. І це настільки ненормально, що ми не мали би цього навіть змальовувати. До речі, про вбивство дітей. Я подивився ще один серіал «Мертві хлопці-детективи». Це екранізація коміксу Ніла Геймена. І події цього серіалу, і, напевно, що коміксу, відбуваються у всесвіті Сендмена. Але не так, що хлопці щодня зустрічають пісочного чоловіка, просто ми знаємо, що Сендмен у цьому всесвіті існує, та інші безмежні теж існують, всі родичі пісочного чоловіка, Морфея, Сендмена. Але історія про мертвих хлопців-детективів. Вони британці, вони мертві, вони хлопці і вони детективи. Це таке агентство із двох людей. Один є розум, інший – м'язи. І вдвох вони розслідують детективні справи інших привидів. І так, в цьому світі привиди реальні. Одного дня до цих хлопців прибивається дівчина Кристал. В неї таргани в голові, а точніше демон. Цього демона хлопці допомагають вигнати. І здавалося, пересічна справа. Але дівчина прибивається до них як мокре кошеня. І вони утрьох починають розслідувати інші справи інших детективів. Нічого не нагадує? Правильно. Це виглядає як копірка із Lockwood & Co. І це... дешева копія Lockwood & Co. Бо Lockwood & Co – це сильно ретельно продуманий світ, що в книжці, що в серіалі. Там дуже чіткі правила, там дуже класні обмеження, там зрозумілі правила гри. А в «Мертвих хлопцях-детективах» дуже нестримний політ фантазії. І дуже незрозуміло, як все влаштовано, а тому ти не можеш нічого передбачати, а тому навіть і дивуватися не виходить, бо все таке нове, що тут стається, ну воно може статися, бо автор вільний собі вигадувати, що йому заманеться. Бо в нього немає жодних обмежень. Ну, я таке не люблю, знаєте, це як Террі Пратчетт. Вигадується казна що. Для цього немає ні передумов, і тому сюжет може мати будь-яку розв'язку, будь-який рояль у кущах буде стріляти як рушниця. Але «Мертві хлопці-детективи» матимуть продовження на Netflix, тому що вони прості, тому що вони яскраві, тому що вони доступні. А Lockwood не буде, бо Lockwood надто мудруватий, Lockwood надто складний, Lockwood треба думати. А «Мертві хлопці-детективи» достатньо відчувати. І я не сварюсь на них, бо я теж гарно провів час разом з цими двома, насправді, придурками і їхньою подругою Кристал. Це історія про... Власне, оцей серіал, він ще й закінчену історію має, бо це все велика одна справа, яка охоплює кілька малих справ. Ну, тобто, кожна серія – це одне розслідування, і доволі цікаве, доволі фантазійне. А разом з тим, увесь сезон – це одна велика справа. І вона має своє завершення. Тут доволі видовищні монстри, доволі цікаві декорації, але мене постійно не покидало відчуття, що це якась така суміш Supernatural. Пам'ятаєте, був колись такий серіал, який потім згівнився? Суміш корпорації Umbrella, добрих передвісників, того ж таки Лок... Ну, від Локвуда тут взято дуже багато. І, не знаю, мені хочеться звинуватити Ніла Геймена у плагіаті, ну, бо це прямо аналогічна історія, просто більш американська якась. Хоча герої теж британці, але вони, здається, британці виключно для галочки, для екзотики, бо американці люблять британський акцент, так як українці люблять російські тіктоки, напевно. Так, це, я думаю, що це прояв постколоніалізму якогось. Хоча вже минуло більше 300 років, не знаю, не розумію. Так ось. «Мертві хлопці-детективи» подивитися вам рекомендую, бо це весела пригода. І його можна розтягувати, його не обов'язково дивитися поспіхом, бо кожна серія – це закінчена історія. Подивився і можеш навіть перерватися на якийсь інший серіальчик. Ось, а на завершення випуску я хочу вам розповісти про книжку Остапа Дроздова з дуже дивною назвою «Номер один. Роман вибух». Остап Дроздов – це дуже неприємна мені особа, про яку я знаю з часів, коли жив у Львові, а він тоді у Львові працював. Це журналіст, абсолютно незалежний, який ніколи не був підтримуваний грошима жодної політичної сили. Журналіст, якого вигнали з усіх можливих каналів, де він працював, через те, що він не підтримував жодну політику партії. Але я його не люблю не за це, за це його варто поважати. Я його не люблю за його манеру спілкування, за те, який він конкретний душніла. І я не дарма його називаю так, як назвали мене в попередньому випуску, бо я думав, що це мерзенний мудак. От завжди я був переконаний, що це ось такий покидьок, людина, яка не приймає і не любить ніяких людей, людина, яка у конфронтації з абсолютно усіма проявами людяності. І він ще й такий голос має неприємний. Фу! Я ніколи не розумів, чому таку істоту взагалі допускають до етерів, чому він виходить кудись говорити публічно, якщо він такий неприємний. Його не хочеться дивитися, він невродливий, і його не хочеться слухати, бо він скрипучий. Але коли я почав читати його роман, то я зрозумів, що він мудак, як я. Він такий же, як я. Я такий самий. Ну, можливо, я вродливіший, і голос у мене приємніший, бо я фаховий диктор. Але у своїх поглядах на людей ми з ним дуже схожі. Роман «Вибух» важко описати, бо це не роман у класичному розумінні. В нього немає чітко побудованого сюжету і конкретно зрозумілої ідеї. Я не знаю, чи він автобіографічний, хоча навіть якщо всі згадані персонажі цієї книжки реальні, не вигадані автором, то подробиці історії, які розповідає автор про цих персонажів, не можуть бути ним засвідчені, а є ним вигадані або переказані від цих персонажів, але... Ну, коротше, тут настільки багато художніх домислів, що все це слід розглядати як художню книжку. Тут є кілька сюжетних ліній. І зрозуміти, що це сюжетні лінії, вдається десь ближче до середини книжки, а до того все це виглядає як просто потік думок. В нас є історія з дитинства автора. І це дитинство відбувалося у прикінцевих роках Радянського Союзу. У нас є історія про його репресованих бабусю і дідуся. В нас є історія про сьогодення, про кількох людей з оточення, ну добре, не автора, а ліричного персонажа. Ліричного героя, головного героя. Все це подається від першої особи. Він говорить про те, як він відчуває цей світ, як він не приймає цих людей, тих людей, чому він постійно на самоті, і це добре. Про його кохання, про те, як розвивалися стосунки з його коханою людиною. Він ніколи не називає її імені, тому що це його кохана людина, він її ховає від решти світу. Тут дуже багато про ругулізм, і автор з одного боку висловлює ненависть до ругулів, які складають більшість нашого народу, а з іншого боку він висловлює розуміння, звідки вони взялися, і це травма, яку нам завдав Радянський Союз, Совєти. І він не виправдовує їх жодним чином, але він розуміє, звідки оце походить, і розуміє, що... Всі ці люди, такі байдужі, такі ненажерливі, жадібні, жалюгідні, вони сформувалися не від власної волі. У них волю забрали колись. І попри те, що ми вже стільки років незалежні, це до нас не повернулось. В цій історії відбуваються постійні стрибки у часі. Ось він говорить нам про 70-ті, 80-ті, коли він був дитиною, а ось він уже в 50-х роках, де люди переживають наслідки Другої світової в жахливій окупації Радянського Союзу. Тут він стрибає в далеке майбутнє, де людина стала... людиною розумною, де вона приборкала свої психічні проблеми і побудувала інформаційний світ. А ось він повертається до сьогодення, де його сексуально стурбована подруга будує реальні, круті стосунки, яким можна позаздрити із дебілоїдом зі Сходу, який під її впливом стає українцем. Вау! Ну, круто! Це роман «Вибух» номер один. Дуже багато класних, яскравих образів. І ці переходи в часі, воно дуже схоже на все усюди і водночас. Це такий метасвіт. Метасвіт українця, який живе в травмах минулого. І ці травми навіть не його. Просто на нього велетенським тягарем переклали те, що пережили його дідусь і бабуся. І він мусить це нести. але не мусить насправді. Він мусить від цього звільнитися, мусить це перебороти, аби стати нарешті собою, а не відголоском тих колишніх. Про це автор теж міркує. Він міркує про Майдан, про початок війни. На момент написання цієї книжки, здається, повномасштабне вторгнення ще не відбулося, але там є історія про те, як автор відмазував свого друга від служби, тому що вони пацифісти. Але разом з тим автор показує, що є люди, які приходять на війну з метою заробити, а там знаходять патріотизм несподівано, і знаходять свою українську ідентичність, а все життя вони її не мали. Ну, класно. І це мене дуже зблизило з Остапом Дроздовим. Я думаю, що читатиму і другий його роман. І що цікаво, цей роман мені дістався безкоштовно, як воїну. Нагадую, що Якабу колись провели акцію, і за цією акцією дали доступ до 400 книжок у себе в додатку Якабу. І ось книжка номер один «Роман вибух» Остапа Дроздова – одна із цих. Я вдячний. Я пережив дуже потужні емоції в цьому романі. Фінал це розйоб. Це як сцена з ядерним вибухом у першій серії Fallout. Ну, це як кінець фільму «Гладіатор». Ну, там буквально прямо злизана сцена з фіналу «Гладіатора». Боже, мене аж трусить зараз, коли я про це згадую. Рекомендую цю книжку. Як ви зрозуміли, вона доступна в додатку Якабу. Думаю, що в Google книгах теж доступна, в папері ще доступна. І як казав хтось із патронів з нашого чатику «Капище Вмістожерців», Остап Дроздов обіцяв написати третю книжку після війни. Ну, я чекатиму. Я хочу пережити цю війну і читати. І ще раз читати українську сучасну літературу. Її так багато, вона така різностороння, вона може задовольняти будь-які смаки. О, народ, ви знаєте що? А я хотів вже закінчувати випуск, а я ж вчора ще дві книжки прочитав. Розказую. Відкрив для себе комікс, класичну це не класична космоопера, це космоопера кіберпанк, якось так. Фаетон від української авторки, імені я не пам'ятаю, а прізвище пам'ятаю, Ланцута. Є три сестри Ланцути, і вони утрьох заснували видавництво Ланцута. Дуже круте видавництво. В нашій коміксарні, нагадую, в нас є коміксарня, можна замовляти більшість коміксів, мальописів, манги, які представлені на ринку України. І замовляючи у нас, ви підтримуєте мою маленьку справу, задля якої я живу. Видавництво Ланцута видає також комікс «Фаетон». Особливістю цього коміксу є те, що спершу він вийшов на Заході, він пішов англійською і, напевно, французькою. Не досліджував так ретельно. Знаю просто, що спершу воно з'явилося не в Україні і не українською. А потім воно вийшло українською. І, здається, саме завдяки цьому цей комікс продовжить жити, бо він заробляє не в Україні, але доступний також і українцям. В Україні, якби випустили такий комікс, він би, напевно, що не продався і на другий том не заробив би. А так у нас є вже не один том Фаетона. Отже, що таке Фаетон? Це доволі незвичний світ, в якому ви можете впізнати Mass Effect, Валеріан, щось від «Зоряних війн». Це світ, в якому люди подорожують в космосі, але не банально на зорильотах, а вони побудували протерру. Це віртуальний світ, але він віртуальний не в цифровому розумінні, а в якомусь енергетичному. Люди, це такий підсвіт, паралельна реальність, до якої ти можеш перейти, і з неї вийти в будь-якій точці Всесвіту. Ну, для цього, звісно, будуються спеціальні канали крізь протерру. У протеррі ти можеш набувати різної форми, І наша історія про відділ мерків, які займаються, ну, по суті, це поліція протерри. Це спеціальні оперативники, які ходять у протерру і захищають людей від різних загроз. А є проти. Це різні пірати, бандити, які не приймають правила гри, які ведуть якусь лиходійську діяльність в протеррі. Вони мають такі ж здібності, як і мерки, а для діянь в протеррі потрібно мати певні психофізичні особливості. Власне, перший том, він нам роз'яснює про цю структуру, про те, як влаштована протерра, і тут стається колапс, відбувається велика біда, порушуються канали, тут є сцени, де з порталу вилітає потяг просто на якусь галявину чи в парк, космічний зореліт з'являється в атмосфері планети і падає на місто, руйнуючи хмарочоси. Ну, уявляєте масштаб, так? Це реально Mass Effect 3. І стається зникнення одного з оперативників. Наша таємна, ну не таємна, а оця структура поліційна, вона скомпрометована. Хтось отримав доступ до таємних технологій цієї структури, і вона вже беззахисна. І відбувається боротьба з протами, які от взяли і повстали, бо знають, що поліція тепер беззуба. І на цьому перший том закінчується. Це дуже жорстоко по відношенню до мене, бо мене встигли зацікавити. Я сексист, мудак, конкретний душніла, але читав цю книжку дуже упереджено, робив якісь поблажки, бо ну та це ж жіноча література, це ж така собі фантастика. Але ні, насправді це абсолютно нормальний художній твір, якому не треба ніяких поправок, він самодостатній і він успішний. Він зроблений настільки добре, що він сам на себе заробляє. Це приклад хорошого комерційного продукту. І якщо би вам не сказали, що це український комікс, ви би цього і не помітили. Ви би читали це як звичайний комікс від Марвел. І тут дуже багато спільного із супергеройською фантастикою, але воно має своє лице. Це ближче, напевно, до якихось зелених ліхтарів. Ну, насправді, мені не вистачило виразності головних персонажів, тут немає акцентів. Є лише один амфібія, який займається розслідуванням зникнення одного з оперативників. Є наречена цього зниклого оперативника. І це єдині персонажі, яких я запам'ятав. Решта все якесь, ну, просто масовка. Але цього недостатньо. О, до речі, є ще дуже багато паралелей між Фаетоном і Сагою. Єдине, що Фаетон, він має рейтинг 12+, а від того тут немає ні сексу, ні насильства. І воно все якесь трошечки надто добре. Але намальовано класно, тут дуже деталізована картинка, дуже багато широких планів, де ти можеш роздивитися якісь краєвиди. Це реально крутий комерційний продукт. І я його так нахвалюю передусім через те, що він доступний у нашій коміксарні. Замовляйте, просто в коментарях пишіть, Наталя вам відправить. Ще я прочитав комікс «Тьмяні спогади», «Відьмак. Тьмяні спогади». Як і всі попередні комікси по всесвіту «Відьмак», це абсолютно самостійна історія, для якої вам, ну, треба просто знати, хто такі відьмаки. Так? А вже ж, це насамперед комікс для людей, які полюбили «Відьмак 3» відеогру, але для любителів книжок про «Відьмака» тут теж є чимало. В «Тьмяних спогадах» перед нами Геральт постає уже старим, важким і таким чоловіком, який насправді шукає смерті. Він хоче завершення, але не може його знайти, бо суть його життя – бути відьмаком, вбивати потвор. І щойно потвор нема, він думає про смерть. З'являються потвори, він оживає. Це 4 розділи, і це все одна справа, одне розслідування Відьмака. І це дуже класична історія про Відьмака, де нам показують, ось дивіться, монстри, вони вбивають людей. Відьмак придивляється ближче і розуміє, що це люди вбивають людей. І люди є найбільшими і найстрашнішими монстрами щодо інших людей. Це саме така історія, і таких історій у Всесвіті Відьмака дуже багато. І завдяки Анджею Сапковському, до речі, ще один конкретний Душніла, скільки в мене спільного з багатьма кльовими людьми, і завдяки авторам ігор Відьмак. Значить, тут є сильні, зворушливі, драматичні сцени, від яких я робив паузу і глибоко дихав, аби не розривітися. Тут використано дуже класний прийом, коли в якийсь момент в коміксі починають з'являтися уривки фраз, і ти не розумієш, хто це говорить, але воно гарно лягає на картинку. Але потім приходить момент розуміння, хто це пише, про кого пише, і як це стосується історії, що це за документ, із якого зачитуються ці уривки, і ти такий «Вау!». Таке тут стається 3 рази за всю історію. Фінал цього коміксу такий, що отак можна було би закінчити геть усього Відьмака. От просто жирна крапка у Всесвіті Відьмака. Ну, інакше потрібно писати щось таке нове, що виводило би цю історію за межі. Ну, знаєте, Сапковський завершив Відьмака, він його вбив, і тут приходять автори гри, і розказують нам цілу першу гру, яка пояснює, як же ж Відьмак не вмер насправді. А потім ще друга гра і третя гра, і всі продовжують доводити, що Відьмак не вмер. Продовжують його оживляти, і їм це вдається. А тут у нас знову Відьмака вбивають. Але ви розумієте, що його не можуть вбити, тому що франшиза досі існує, і по ній має вийти нова частина, а ще має вийти ремейк першого Відьмака, тому це не спойлер, його не можуть вбити, але ви переживаєте оцей досвід, як у фіналі книжки Анджея Сапковського. Я рекомендую це для себе відкрити, бо воно теж продається у нашій коміксарні. Тарам-тарам-пам. Хух. Я розповів вам про все кльове. Я думав, що цей випуск буде дуже короткий, але ось вдалося наговорити чимало. І дякую, що ви дослухали до кінця. Уже з нетерпінням, ще не закінчивши записуватися, я чекаю на ваші коментарики, на можливість вам щось відповідати. Я це роблю не для просування каналу, бо це жодним чином на просування каналу не впливає при цих переглядах. Мені справді цікаво бачити ваші думки, реакції, заперечення і коментарі в дусі «Люблю тебе слухати, хоч ти і конкретний Душніла». Боже, як це мене зачепило, я це не можу переварити. На цьому в мене все. Ви слухали 239-й випуск «Вмістожера». Слово току про здорове споживання вмістів. На все добре! Па-па.